говорення числа. Знаю, що ніяк, але ця ідея тисне. Як мені добратися до тебе і усіх наших? Слово про те кулі, невже і досі важить? Стає червоне, чорне, мені дається лісенка. Як би нам зібрати на станок? Як би закрутити разом увесь майдан? Що там по прильотам у Харкові сьогодні? Нам розкорбувало все, що від нас залежить. Натягаємо хворосту, поки ведмежі вежі. Невже це все із нами? Хто таке наврожен? Хочу я побачити все і твої очі. Ми скоро будем вдома. Вийдем за куліс. Ми знімемо шоломи. Чуєш, вишиніс? Ми скоро будем вдома. Станем в повний зріст. Най відступає в дом. Класниця у вічні хвилини, коли все моєш місяцями, ти за запахом дитини. Коли всі друзі поруч, буду нічі мені боляче. Просто закрій того, щоб не робили сволочі. Коли немає, стучаться мій листовий. А там гуляти мали діти, там мали бути в школи. До пити це косили, та без ми там начали. Там не перегора чи стрибали, усі стрибали. А жити треба до самого неба. А ти то знаєш, як того мені треба. А не що за ці кроки трохи, ми будемо танцювати. І як у сенсі тебе я буду. Ми скоро будем вдома, вийдем за куліс. Ми знімемо шоломи. Чуєш, вийшли?